обстрілів росіян постраждала половина всієї української енергосистеми. Офіційно підтвердили понад 270 влучань. А збитки Світовий банк оцінив у понад 11 мільярдів доларів. Найбільше постраждала Київщина, Дніпропетровщина та Донеччина. Сьогодні наша експедиція туди, до роботи енергетиків, найбільш ризикована. Ми вирушаємо дуже близько до лінії фронту, щоб приєднатися до енергетичного спецназу, який щодня ліквідує наслідки ворожих атак. Друзі, ми з вами в Донецькій області. Я приїхав, щоб подивитись звичайну щоденну роботу людей, яких можна сміливо називати героями. Але вони не військові, вони не приймають участі у бойових діях, але щодня ризикують своїм життям. Це енергетики. І зараз, після прильоту, йде терміновий ремонт розподільчої станції. І сюди щосекунди може знову прилетіти. Це територія, яка обстрілюється постійно. І ви зараз побачите, яку героїчну роботу роблять ці люди. Доброго дня! Самолет повреждён в результате бойових дій. Біті попадання траверса. Ага. І це попадання снаряда. Потом осколками на него пробило бак. В этом баке находится масло трансформатора. Оно загорелось, тем самым вызвало пожар. Вот это трансформатор побитый, вот это рядышком целый. А он тоже был поврежден, и мы его уже восстановили на данный момент. Минулої зими саме такі розподільчі станції стали основними цілями ворога. І не випадково. Адже саме ці, непримітні на перший погляд пункти, є ключовими для передачі електроенергії до наших будинків. А ще до шкіл, лікарень, станцій зв'язку і інших критично важливих об'єктів. У Донецькій області є теплові електростанції. Там генератори виробляють електроенергію. Її треба доставити до кожної людини, до кожного мешканця. Для цього вона передається по високому класу напруги, по великих дротах. Ви бачите лінії, це 110 кВт називається лінії. Ця електроенергія приходить на підстанцію, вона знижується до 6 тисяч вольт. Тобто ці 110 тисяч вольт знижуються до 6 тисяч вольт, так? Так, 6 тисяч вольт йдуть вже по селах, по містах. Це низький рівень напруги. І там ще знижується з 6 тисяч вольт до 220 і доходять до ваших будинків. Тобто можна сказати, що це таке перехрестя? Де дуже багато доріг, які ведуть у різні сторони. Абсолютно вірно. Це ще можна назвати вузлом. Цей вузол скільки живить родин, скажімо так? Він живить приблизно 4 тисячі клієнтів, 4 тисячі родин. От зараз, на щастя, туман. Погода погана. І це на щастя, тому що безпілотник погано бачить. І така погода на користь енергетикам, бо якщо ясна, світла погода, то вони дуже добре бачать енергетиків, і вони полюють на команди енергетиків. Благодаря тому, что мы сейчас восстанавливаем эту подстанцию, у нас будет резерв для потребителей. И они будут с теплом, со светом и с водой. Потому что без электричества, как мы думаем, мы включили и выключали только свет. Нет. От электричества зависит не только свет в ваших домах, но и тепло, и вода. И связь. І зв'язь, так. Тобто, друзі, це дуже важливо пояснити, що дійсно, коли є прильот, наприклад, у розподільчу станцію, і відключається світло, це автоматично позбавлює людей води. Бо, наприклад, в цьому районі обов'язково потрібні насоси, які з річки Сіверський Донець качають воду. Немає електрики, не працюють насоси, нема води. Нема тепла, тому що не закачується вода в батареї. І нема зв'язку, тому що резервні акумулятори, які є на сотових вишках, вони за декілька годин розряджуються і все. Немає зв'язку. Тобто від електрики взагалі сьогодні залежить життя. Ми дуже залежні від електрики. А ви бронежилети? Так. Бронежилети тут – обов'язковий елемент щоденного робочого одягу. І хоча працювати в броні дуже незручно, енергетики не ігнорують захист, бо не раз бували на межі життя і смерті. Заставали прильоти? Звісно. Подорвався. На міні противотанкової. Ранення отримав, контузія. Ну, до сих пор працюємо. Страх, ризик, звісно, боязнь. Ну, що, робити треба, людям світ візити треба. У вас сім'я велика? Да, дочка, внука, внучка. От коли ви уходите на роботу, берете бронік, берете турнікет, що сім'я говорить? Ну, сім'я вже привикла. У нас виходить як? От сидиш вдома, допустимо, світ потух, і от ждеш дзвінка. Обязательно на роботу пойдеш, тому що ми не пойдемо, а хто буде далі робити? Робота у нас, як говориться, ризикована і опасна. Тобто не знаєш, прийдеш ти домой, не прийдеш ти домой, попадеш ти на міну, попадеш на обстріли, це ти нічого не знаєш. А ви представляєте, от як я підняв людей на 30 метрів і починається обстріл. Ваші дії. Що робити далі? Прежде всего, мабуть, спустити людей.
Вы правильно ответили на этот вопрос, что прежде всего... Прежде всего вы спускаете людей. Людей. А то, что уже стреляют, ну это уже другой вопрос. Но ты их должен спустить, потому что если ты покинешь свое рабочее место, а люди останутся, твои коллеги вверху, что они потом скажут о тебе? Ты нас бросил на произвол судьбы, правильно? Зараз ми будемо демонтувати провід з ізоляторами. Ага. З порталів на подстанції. Це перебитий провід, так? Так. Можна до вас, так? Так, так. Ось ти. Давай камеру. Так, і Саня Дмитрієв. До речі, Саня з міста Донецьк. І ми зараз дуже близько від твого дому. От що ти відчуваєш зараз? Я вдома не був з 13-го року. Так близько і дуже хочеться туди попасти. Дочка у меня никогда не была дома. Никогда. Я все мечтаю, чтобы она увидела, где я жил. А вот ты когда приезжаешь сюда, в Донецкую область, что ты первое чувствуешь, думаешь? Ну, всегда родина тянет. Тянет сюда, всегда. Но самое обидное, то, что у меня в апреле этого года умер отец, и я не смог его приехать похоронить, как положено. Очень обидно в этом плане. До слез. Да. Еле сдерживаюсь. Ну все, давай. Прости, Саша. Ну, видите, у нас у каждого своя личная история. До слез мне тоже, честно, просто еле сдерживаюсь. Я хорошо знал Саниного отца и знал, что Саня не может поехать на похороны. Это ужасно. Это все здесь рядом. Давайте работать. Повертаємось до роботи. Друзі, от цю роботу можна сміливо назвати енергетичний спецназ. Тобто це дійсно група швидкого реагування, яка виїжджає туди, де найгарячіше. Коли прильот, правило однієї доби. Енергетики намагаються виконувати це правило, тобто щоб за одну добу відновлювати все, що розбито. Тобто ми піднімаємось? Так, чіпляємо. Дана. А от поки є така можливість, розкажіть мені, будь ласка, от зараз ми знаходимося біля, простою мовою, біля проводів наверху. Зараз ми бачимо зблизька це. Розкажіть, як це працює? Провод іде струм. Це ізолятор. Він ізолірує струм від бортового бетону. Це є земля. Сюди струм не має поступати сюди. Звідти йде сюди, на трансформатор, перетворюється на іншу величину струму і розподілюється далі. Ось бачите, тут скло, а тут немає уламки. Так. Це сюди під час прильоту, так? Так. Це сюди осколком прилетіло і розбило. А чому треба міняти, простою мовою? Струм буде через них, стекла, якщо не буде, через них сюди піде струм. І... Тобто це можна простою мовою сказати, як пробиває струм, так? Пробиває, да? Так. Всі ми знаємо слово заземлення, так? Да? І струм завжди намагається потрапити в землю найкоротшим шляхом. Робиться все можливе, щоб цей струм йшов так, як треба людям, а не так, як він природньо має йти. Тобто, якщо природньо, да, от, якщо б не це скло, да, то він би потрапив сюди у бетон, да? Бетон теж проводить струм. І в землю, да? І в землю, так як тут дуже висока напруга, він тут одразу би пішов. Це, ну, я думаю, що тут варто сказати про те, що струм він може вбивати дистанційно. Бо не всі про це знають. Ну, наприклад, якщо дуже висока напруга. Тоді струм може вбити навіть, якщо не доторкатися до провода, він може вбити. Тому що він пробиває воздух, повітря. От якби зараз тут була напруга, нас би вбило тут? Вже так. Вже так? Ми б тут навіть не доїхали б сюди. Нас би ще вбило там нижче. Чи якщо зараз хтось перепутає і увімкнеться, нас теж б'є, так? Звісно. Це я для чого кажу, друзі? Я кажу для того, щоб підкреслити ризики. Ризики у енергетика завжди були, є і будуть. Тобто це... Робота на висоті, так. Робота зі струмом – це звичайні ризики. Але зараз, під час повномасштабної війни, є ще один ризик, який ми не бачимо. Який найстрашніший момент у вас був в роботі? Прибивали лінію, теж високовольт. Від нас був метрів 300, напевно, може, навіть ближе. Приліт був. Ну, ми швидко ускорилися. Про що подумали в той момент? Страшно було. Просто страшно було. Сюди, в цю точку, в будь-яку секунду може прилетіти снаряд. Може прилетіти FPV-дрон, може прилетіти ланцет, щоб перебивати ці провода і залишати людей без електрики. Тому не випробовуємо долю і швидко ремонтуємо. Чіпляємо, даємо команду внизу. Хлопців натягують. Натяг! Треба тут підтримати. Тут треба вверх припідняти. Оп!
Готовы внизу. Вот. Цей бросаем. И цей бросаем. Майна. Ну все. А от зараз, до речі, друзі, ми можемо бачити, куди було потрапляння. Ось. А ось дивіться, скільки тут посипалось. А, так. Да. Захист побило. Бачите, оці скляні штучки, все. Вже не працювало. Немає вже їх. Це вода вже прошила його. Ось, друзі, наглядно, що робить прильот по енергетичній інфраструктурі. Ось, прилітає, руйнує метал і оцей скляний захист, а також просто розриває провода. І все. Здавалося б, прості речі. Якісь скляні тарілочки, метал, провода. Але оце є живлення. Потрапляння в нього і люди без світла. От, друзі, спробую теж. Тут фіксуюча така пластинка. А тепер дивіться, отак розворочуємо. І тут треба їх вигнати туди, всередину. Да. Так, щоб вони йшли так всередину. О, оп, є. І все. Я дістаю. Ось. А тепер... ось такий фіксатор. І він, по суті, тримає. Замок так. Тримайте, щоб не втратити. Тепер, а тепер да. Відкручуємо, піднімаємо і знімаємо. Ось так воно виглядає. І уявіть, коли таких десятки, і плюс скляні тарілки, воно дуже важке. Хочу подякувати вам від імені всіх наших глядачів. Дякую. Вам дякую. Ми можемо бачити, що вже темнішає, а роботи продовжуються. Зранку до ночі працюють енергетики. Трохи про сьогоднішні реалії. Ось у середньому, скільки на день прильотів по ваших об'єктах на Донеччині? Якщо брати всі, то це понад 15. От в середньому 15-20 влучань по наших об'єктах. На жаль, у нас є складні ділянки. Загалом 28 наших працівників постраждали. 18 загинули, 7 людей у нас поранені. Останнє поранення було на цьому тижні, на жаль, у Торецьку. Постраждала людина, внаслідок обстрілу він був поранений, слава Богу, легко. Але тим не менш при виконанні своїх обов'язків на роботі. Я знаю, що в тому числі ваші бригади до останнього забезпечували світлом Бахмут. Абсолютно вірно. Розкажіть, як це було? В Бахмуті ми відновлювали декілька десятків разів електропостачання, декілька десятків разів він знеструмлювався. Працювали, доки ситуація не стала критичною, коли відновлювати було вже нічого. Ось, друзі, нагадую, ми знаходимося в Донецькій області і спостерігаємо за звичайною роботою енергетиків, які щодня ризикують життям і щосекунди очікують, що може щось прилетіти. Бо от саме така ситуація – це є одна з основних цілей російських обстрілів. Щоб зруйнувати розподільчу станцію і залишити людей без світла, без тепла, без зв'язку. Підступність ворога в тому, що він намагається не просто розбити розподільчі станції, а ще зробити повторний обстріл в той час, коли йдуть ремонтні роботи, щоб вбити людей, які ремонтують, і тим самим ускладнити подальшу роботу з відновлення. Енергетик, по суті, він на передовій. Так воно і є. Цінніше, ніж люди, нічого немає. Ніяке обладнання не може порівнятися з ціною життя тих людей, які тут працюють, які залишились тут, щоб підтримувати життя регіону. Дякую тим монтерам, тим хлопцям, хто крутить гайки, хто піднімається по першому дзвонку, виїжджає на ліг. Без них нікуди. От ви сказали дуже понятно. Спасибо тим, хто крутить гайки, тому що якщо пацани не будуть крутити гайки, страна буде сидіти в темноті. З цього починається. Ось таких об'єктів в Україні тисячі. Я вважаю, що кожен українець, який сьогодні має світло, має просто пам'ятати про те, що в цю саму секунду на сотнях об'єктів ідуть ремонтні роботи, незважаючи на сніг, мороз, задля того, щоб в домівках українців було світло. Ми маємо пам'ятати про це і бути вдячними енергетикам.